Розпаковка та огляд комплектації БФП формату А4 Epson L5310. Цей пристрій орієнтований на роботу вдома або в офісі, адже модель пропонує широкий набір можливостей для щоденної роботи з документами. У комплекті з пристроєм постачаються чорнила, документація, кабель USB та кабель живлення. Серед ключових переваг Epson L5310 – бездротовий друк через Wi-Fi, кольоровий дисплей, автоподавач документів для сканування та вбудована СБПЧ. Пристрій має чорний корпус, сучасний та лаконічний дизайн. Поки ви підписуєтеся на наш канал, ми вже готуємо для вас детальний огляд технічних характеристик цієї моделі. Користуйтеся витратними матеріалами від Ink System. Ми робимо якісний кольоровий друк доступним для кожного.